А цей третій празник – Святе Водохреща. Сьогодні християни відзначають третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу – Хрещення Господнє. Віряни приходять до храму, аби освятити воду. Це день, коли Син Божий прийняв таїнство хрещення в річці Йордан. Під час обряду на землю з небес зійшов Святий Дух у формі голуба і вказав, що Ісус – це Син Божий. Після хрещення Ісус освятив воду річки Йордан. Обрядом свого хрещення Він показав, що усі рівні перед Богом, навіть сам Спаситель. Початку заснування церкви, християнства, вона була одною з таких важливих подій, тому що Господь нарешті явив себе людям у своїй повноті. Це свято доповнюється освяченням Йорданської води. І освячення, свята Йорданська вода, сьогоднішнє свято є продовженням оцих різдвяних свят, циклу різдвяних свят, ще сьогодні колядуємо. Більшість обрядів на водохреща пов'язані з водою. Зранку прихожани йдуть до церкви на святкову літургію, після чого приносять додому освячену воду та укроплюють нею будинки. Ця вода насправді має Божу силу, благодать, вона освячує, вона зціляє, вона допомагає. І тому, от знаючи, що таке дійсно відбувається в церкві, завжди на свято Богоявлення, на хрещення, завжди багато людей в церкві і завжди люди люблять це свято. Також доброю традицією на Богоявлення є купання в освяченій воді. Проте цього року обійшлися без традиційних занурень в ополонку з міркувань безпеки. Цього року, і бачите, ми навіть освячили нас воду в церкві. Завжди ми виходимо на вулицю, на подвір'я церкви, це називається так, йти на Йордан. Правда, нам трошки далеко до річки, тому ми це робимо на вулиці, на подвір'я. А цього року маємо таку дощову погоду, і тому ми освячували воду в храмі, для того, щоб трошки люди не намокли і зберегти таке святкування. Воду, освячену на водохреща, зберігали вдома весь рік. Цьогоріч віряни кажуть, що радіють водохрещу, проте святкують не так гучно, як зазвичай. Адже ми змушені зустрічати свята у час війни. Слава Господу, що ми можемо його сьогодні святкувати, бо є такі, що не будуть святкувати. Ці свята, ніякі свята вже більше святкувати не будуть. Най Господь всім дає здоров'я, і щоб ми скоріше, як кажуть, була перемога в нашій рідній Україні. Щедрувати різні щедрівки, за стіл сідати, вчора вечеряли. Сьогодні так само десь гості прийдуть, в церкві побули, помолилися Богу. І далі будемо теж трошки, завтра Івана, все святкувати і молитися за всіх, за наших воїнів, щоб побідили, щоб був мир на світі. Дуже тяжко, так, знаєте, сльозами на очах і з болю в серці, але мусимо Богу вклонитися. Найголовнішим на водохреща є прийти до храму та помолитися. Зустріти це свято не лише фізично, а й духовно, з любов'ю до Господа у серці. Найголовніше, звичайно, це є з вірою. Без віри нічого не буває. Святкування свята не буде повним, це буде тільки зовнішнім, таким зовнішньою традицією. Має бути віра. А віра наша має бути наповнена любов'ю, християнською любов'ю до інших людей, які є навколо нас. Сьогодні у храмі посилають свої молитви до Бога, дякуючи, що зустріли свята вдома. Просять послати милість для тих, хто втратив домівки, та допомогти воїнам, що оберігають нашу рідну землю.